Ірина Фаріон, що ви думаєте про ці цифри, якщо навіть повертаючись до попередньої графіки, рейтинги довіри і те, як вона змінилася з буквально з вересня минулого року? Три контексти. Перше – довіра. Пан Олег Синютка казав слушно, що суспільство не довіряє владі. Ну, запитання, яке суспільство і чи це є українська влада? По-перше, це не є українська влада, це колоніальна адміністрація. Ми повернулися в часи Януковича. Ще 31 березня 2019 року в цій студії я казала, що до влади прийшли піонери і жовтенята партії регіонів. Партія регіонів – це не є українська влада. Це влада Путіна. Крапка. І нема чого тішити себе ілюзіями і казати, що зараз це ще не найгірший варіант. А найгірший варіант – це оце дивне ОПЗЖ. Це складно вимовити з огляду на українську фонетику. Це вже окупація України відбувається повним ходом. І ось цей розклад сил, який ми маємо, не знаю, наскільки це відповідає реальності, це називається національна катастрофа. Повна національна катастрофа і тупик нашої історії. Приблизно щось таке було тоді, коли УНР програла національно-визвольні змагання, і Євген Маланюк дав дуже правильне пояснення, чому програла. Тому що не хотіла воювати. Люди не хочуть боротися. Люди хочуть закінчити війну. Пояснюю тим людям, як маленьким дітям, що війна не закінчується. Війну можна виграти або війну програти. Той шлях, який ми бачимо тут, це насправді щось таке посередині між миром і війною. Посередині нічого не буває. Весь світ впакований в два слова. В слово «так» і «ні». Общество обирає шлях посередині, тобто шлях болота. Шлях насправді національної катастрофи. Це перше. Тепер на тему довіри. Якщо ми говоримо про те, що частина суспільства не довіряє владі українській, а на мою думку, це не є українська влада, то суть не в проблемі недовіри суспільства до влади. Суть в тому, увага, це найстрашніше. Суть в тому, що українці українцям перестали довіряти. Суть в тому, що у нас всередині суспільства глибочезна моральна криза. Ми не довіряємо один одному. Ми підозрюємо один одного в якихось небезпечних речах. Ми усю свою злість, замість того, щоб зганяти її, наприклад, на Пуйла, чи ще на якогось ідіота з Запоребрика, ми цю злість зганяємо на своїх же ж і чекаємо від своїх насправді неможливих і нереальних речей. Я беру приклад в системі освіти, в якій я працюю. Те, що відбувається зараз, це повна катастрофа. Тобто це абсолютне продовження лінії знищення освіти від Діми Табачника. Нам накидують, нас просто гвалтують усю систему освіти від початкової школи до вищого чуженецькими моделями, які абсолютно не характерні ні для психотипу українця, ні для потреб, ні української промисловості, ні української гуманітаристики. Нас знищують на освітньому рівні. Далі, те саме робиться з нашою медициною. Чому у свідомості значної частини нашого суспільства чужий лікар кращий за свого лікаря? Чому ми воліємо їхати, робити операцію до Польщі чи де інде, а не робити її тут, у Львові? Чому ми так? Я запитую всіх. Чому ми так не любимо самі себе? От, власне, через те, що ми не вміємо себе пошанувати, ми отримаємо такий удар. І ми заслужимо на цей удар. Тому що ми весь час, обираючи між чужим і своїм, обираємо чужого. Це означає, що ми самознищуємося. Це працює інстинкт, дивний інстинкт самознищення. І ці відсотки про це свідчать неабияки. Неабияк. На мою думку, дуже... На мою думку, у цьому списку політичних сил є дуже небезпечна ще одна кадебійська сила, ще один проєкт Пуйла. Називається цей ще один проєкт Пуйла «Сила і честь 4.7». І мені дуже сумно, що в нашому суспільстві є певний сегмент людей, які можуть так низько впасти, щоб покладати свої сподівання на ось цей ще один проєкт. Тому, люди, спам'ятайтеся і усвідомте, що нікого ми в світі не маємо, крім самих себе. І нікому ми в тому світі не потрібні. Зрозуміємо, що Україна потрібна тільки нам. І врешті-решт відкриємося один до одного до хвороби. Та проаналізуємо шлях політичних партій. І зрозуміємо, що довіряти треба передусім один одному, а не шукати опори Європи, Америки,
і ще в якихось країнах. Не існує, люди добрі, не існує міжнародного права. Існує в світі, можливо, ви мене виправите. Існує в світі тільки право сильного, розумієте? Так от, щоб стати сильним, треба починати зі зміни занепаду цієї внутрішньої моралі. А мораль починається з довіри. Чомусь американець довіряє американцеві, француз довіряє французові, англієць довіряє англійцеві, а українець хоче довіряти більше комусь, ніж собі. І тому отримує ось таку національну катастрофу у тих відсотках.